Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Серта, і ми починаємо. Недарма цій фарбі приділяється стільки уваги. Вона свіжа, прозора, створена з води та вашої фантазії. У світі зараз день акварелі. Отож, до нашої студії ми запросили художницю Аллу Буременко-Журавель і поговоримо не лише про фарби та створення робіт, а й про війну і про те, як же художники виживають зараз. Отож, дуже раді бачити вас, пані Алло, у нашій студії сьогодні в ефірі програми «Фреш». І одразу я хотіла запитати, як взагалі живеться художникам і що вдалося вам зробити зараз? Наскільки важко чи, можливо, навпаки, ви тримаєте стільки завдяки мистецтву? Доброго дня. Так, ви вірно говорите, що дуже важко сконцентрувати увагу, коли навколо такі події дуже тяжкі для всього нашого народу, для всіх нас, для кожного. Дуже важко це переносити. Але ви також вірно сказали, що мистецтво – це є така можливість відволіктися, можливість також і виразити себе і показати світ і світу, що не все так тяжко і можливі якісь моменти гарні, які нас оточують і які дуже приємні можуть бути потім нам на спогад. Ну так, сонце світить, рослини так, ростуть. Так. Ми, окрім того, що в чому зараз живемо в цій ситуації, ми ще повинні знаходити обов'язково, шукати щось позитивне, аби довше триматися, аби мати силу, мати наснагу для того, щоб наступний наш день був кращим, ніж попередній. І ось сьогодні ви принесли багато таких чудових робіт, і у вас є приклади акварельних робіт, так, які ви створювали разом з дітками. Так. Діти ходять, зараз малюють. Так, так, я розумію. Так, так. Ми з дітьми намагаємося працювати акварелью, тому що це така цікава дуже техніка. Вона і важка, і водночас дуже легка, як ви сказали. Це наші емоції, змішані з фарбою та водою. Це так і є. Так. І ми намагаємося відтворити нашу дійсність, яка є зараз. От, наприклад, на цьому творі ми бачимо. Оце, так, ми зараз так, побачимо, так, покажемо. Так. І можна буде зараз навіть прокоментувати, що саме тут зображено. Чудові види. Це мабуть, десь за так, містом. Так, це наші українські західні полонини і гори. Тобто це такий от вид, який ми могли побачити зараз на Західній Україні. Це в техніці гризаль одним кольором. Але ми для того, щоб розважити себе, трохи додали сонячної фарби, щоб це було веселіше і цікавіше. А так гризаль накладається пошарово від самого тонкого до більш насиченого кольору. Дуже тендітна робота, і ми бачимо, що можна продивитися навіть, як сонце знаходиться з-поміж хмар, як там десь летить, пташки летять, позаду такий дуже класний клин. Так, так. І ми бачимо, що передній план теж дуже яскраво промальований в порівнянні з середнім, і якраз він дає той об'єм. Так, так. І тут ми бачимо, що можна подивитися, як ці гори виглядають. От коли дуже близько дивишся, то гірше, ніж трошки далі. От саме так, такі роботи потрібно віддаляти від себе, аби все це побачити. І художники не дарма пишуть на якійсь відстані, потім знову підходять, потім знову відходять, для того, щоб був такий ефект. Так, є таке. Ну, так, ми таке настрій такий передали. Багато хто побував на Західній Україні, і багато хто свої спогади побачили в цьому творі з дітей. Пані Алло, а справді кажуть, що художник вміє писати лише ті пейзажі, де він або народився, або довго живе, і йому вони даються легше. Не кожен, хто десь живе біля моря, вміє писати полонини чи степи. І навпаки.
Ну, є по-різному. Є ті митці, які зараз поїхали на Западну Україну і творять чудові гори, такі, що, мабуть, місцеві, мабуть, художники не можуть відтворити. Все по-різному. А від чого це залежить, як ви думаєте? Від сприйняття. Мабуть, зараз таке обострилося, воно все таке стало різко, різкість навелася, так би мовити. У художників також. І от кожна хвилина її переживаєш, і намагаєшся пережити, і розумієш, що треба жити зараз, і не думати, от що, от як воно, а от творити. От зараз творити і зараз щось робити, в цю хвилину. У мене на цю ж тему, що багато друзів, знайомих на Западній Україні побували, на Західній, і сюди приїхали, і по таким от своїм, ну, мої спогади теж про ці місця надихнули на цей твір. Пані Алло, так, справді дуже чудовий, гарний вийшов, легка така робота, але ж може бути насправді багато різних робіт. І я от якраз хотіла, можливо, теж свою думку висловити з приводу того, як пишеться взагалі. Мені здається, що справді зараз художники, ну, будь-які люди, митці, творчі особистості, вони справді відчувають ту мить, про яку раніше можна було лише мріяти, а зараз розуміють, що завтра може і не бути цієї миті. І треба використовувати все отут і зараз, і писати так само, і грати, і співати, і все інше. Так. І тому кольори стали більш яскравими, більш рішучими. Я так писала раніше, більш такі пастельні твори, більш такі світлі, без різких якихось. А зараз, бачите, і орхідеї, і цей пейзаж, більш такі вони різкі, насичені кольором, тому що от, ось хочеться зараз. От зараз це переживати все, почувати цю красу. Це те, що нас оточує. Також це така приємна робота з голубами та столиком біля кафе. Теж цікава історія з цим кафе на Перемозі. Вчора було відключено світло в нашій студії дитячій. І ми попросилися в кафе, щоб вони нас привітили, приютили. І так вони дійсно нам дали і свічки, і якесь освітлення своє додали, і ми дуже гарно позаймалися в цьому кафе. Дякую дуже, дуже. І всі люди допомагають. Бачите, як стали люди настільки допомагати один одному, людяніші, розуміють, що ситуація може бути будь-яка зараз. І якщо раніше ніхто б, можливо, просили б, не знаю, що так заплатити за всіх, а тут отак от просто дали можливість позайматися дітям. Це чудово, і зараз такі приклади на кожному кроці. Українці показують себе з кращого боку, і ми вже стали прикладом для усього світу. Тому якраз тут великий плюс, єдиний, мабуть, плюс з того всього, що зараз ми переживаємо. Прощайтесь, будь ласка, чаєм, пані Алло. Дякую. Ми зараз наступну роботу подивимося. Це такі спогади про океан. Це, мабуть, Мальдіви, я не знаю. Такий гарний острів, така свіжа, чиста вода, ось така акварель. Подивіться, яка вона прозора. Саме такі пейзажі хочеться не лише малювати, хочеться і побувати, можливо, хтось в своїх мріях намалював таку чудову роботу. Це зразок для діток, ми з ними працюємо по своїм спогадам, по якимось нашим бажанням десь побувати, щось побачити. Починалося літо, ніхто не міг кудись виїхати дуже так, щоб поїздити, щось побачити. А всім хотілося чогось такого яскравого, літнього. І ми вирішили створити такий пейзаж, всіх порадували, і дітей, і їх батьків, які потім чудова подивились. Чудова робота. Так, і дітки теж можуть створювати ось таку блакитну, таку бірюзову красу, воду, дуже гарну. І також можна все писати, те, що вам хочеться, те, що мріється. Можливо, через деякий час будуть здійснятися обов'язково. Чудово. Ми можемо зараз показати ще одну роботу, це такий Всесвіт і космічна робота, космічна. Так, це космічний твір, на ньому зображена туманність-вісьмірка.
телескоп Хаббл його сфотографував і показав всім людям, всьому людству, яка краса буває в космосі. Ми з дітьми також дивимося постійно, що нового в космосі ми поможемо побачити, щоб діти розуміли, що не тільки у нас на Землі тут проходять якісь новини, якісь події неприємні, іноді і приємні, а є цілий космос, всесвіт, де ми живемо і де наша адреса знаходиться. І діти розуміють, що не все так воно просто в цьому світі створено. Так, теж ось такий всесвіт ми зараз можемо бачити. І я ще дивлюся, ви принесли такі заготовки, які допоможуть нам створити якусь нову роботу, так? Так. А мистецтво, ми знаємо, що допомагає впоратись з будь-яким стресом. Так. Ми знаємо, що завдяки мистецтву люди знаходять іншу свою сторону, інший так. свій бік. І, можливо, тут якраз ви зможете розкрити таланти. А якраз такі прості речі, вони допомагають. Ну, наприклад, листочок. Наприклад, да. Зараз багато листочків, які падають з дерев, нас оточують, і вони бувають різних кольорів і різної форми, вони дуже гарні іноді. І так з одного листочка можна створити спочатку якийсь невеличкий малюнок, почати його робити, а потім зробити вже з нього якусь композицію більш цікаву, додати, може, трохи кольору. І зробити таку цікаву річ, потім її також можна оформити і навіть подарувати своїм знайомим, близьким, родичам і їх також порадувати, зробити. У вас настільки чіткі графічні роботи виходять. Пані Алло, у вас вже поставлені рухи для того, щоб все це можна зробити. Звичайно, досвід величезний, який ви маєте, він дає можливість все це зробити. Якщо в людини немає такого досвіду, що би ви порадили, з чого починати і які саме рухи потрібно відпрацьовувати для себе? Рухи – це самі прості. По-перше, треба взяти олівець, взяти резинку, бумагу, яка вам подобається. Це може бути ось така майже блакитний ватман, може бути якась сіра або жовта бумага. Люба, беремо олівець і потрошки-потрошки, не дуже давлячи на бумагу, починаємо створювати той же листочок. Той же бачимо перед собою, треба його покласти. То, що ми хочемо зобразити. І тоді нам буде краще його не уявляти, не придумувати, а малювати те, що ми бачимо. От якщо ми малюємо те, що бачимо, тоді воно і краще у нас створюється, цей твір. І краще все люди потім розуміють, що ми намалювали. Ну, так, звичайно, бо можна ж так намалювати, що потім не зрозуміло, що ви хотіли, який задум. Ну, ну так, так. Але ж є і техніки, які можуть отой задум перетворити на щось інше. Тобто ви можете просто плями розводити, це теж знімає стрес, це теж допомагає розслабитися в якийсь момент і намалювати щось особливе. Тим більше зараз така кількість фарб, яка дозволяє нам створювати картини навіть ось такими плямами. Так, коли вони поєднуються і маємо кольорове зображення, то ми розуміємо, що ось народжується щось нове і дуже цікаве. Це так, але це дуже складно. З одної сторони, це так кажеться, легко і все так раз-раз і зробили, а з іншого боку, це дуже-дуже така наука тонка і дуже серйозна. Її треба дуже гарно вивчити, перш ніж ці твори робити. Абстракція – це не так легко. Там в ній закодовані якісь свої смисли і свої композиційні рішення, які не такі прості, як нам здається. Тому... Але пробувати треба. Так, до чого веду, що навіть якщо ви не вмієте це робити, ще не знаєте але якраз можна шляхом... Можна спробувати, так, ви вірно кажете. Можна спробувати, особливо ті кольори, які нам на цю хвилину дуже хочеться використовувати в своєму творі, то треба так і робити. Треба починати, але потім, я так вважаю, що якщо буде якийсь вчитель, художник, якась людина, яка може підказати,
додати, вона може додати якісь буквально там 2-3 кольори чи 2-3 якихось движення, і все буде зовсім по-іншому вимальовувати. Буде вже завершеною, звичайно, так, робота, так, тому що художники мають так напрацьований погляд, так, і вони вже бачать, що з цієї плями може вийти врешті-решт. Да, так, звичайно, так, вже бачать готову роботу. Це, звичайно, що так. Їхнє бачення, їхня напрацьованість, вона, звичайно, що допомагає. Пані Алло, чи берете участь зараз у різних фестивалях? Ми знаємо, що проходили конкурси. Ось у Дніпрі також. І художники активно беруть участь. Як у вас з цим? Ви постійно брали і берете участь у таких заходах. Хотіла запитати, останнього разу, яку роботу вдалося вам туди віднести? І чи вам це взагалі зараз подобається це робити? Тому що, ну, знаєте, це якісь, може, спілкування, можливо, ви бачите інші роботи. Як люди переживають, художники особливо? Ну, останні твори, що я використовувала в цьому напрямку, це був благодійний аукціон Музею українського живопису. Були три твори, триптих. До речі, який був представлений двома творами, що на попередньому нашому ефірі, мабуть, були про річку Оріль. От я їх віднесла на цей аукціон. Також у нас в спілці художників проходять теж виставки. І зараз буде виставка до ювілею нашої Січеславської області. Буде виставка велика, представлена ось незабаром відкриття. Можете потрапити, подивитися, дуже цікаво буде. Там будуть представлені кращі твори наших митців, нашої області, міста. Які також, як і я, це кожну годину думають вільно, як би попрацювати, як би показати якусь красу, яка нас оточує. Яку роботу будете представляти? Там у мене представлені пейзажі. Один пейзаж дуже цікавий, на мою думку. Там зображено море наше Азовське. Про нього мріємо і пам'ятаємо. А над самим морем зображені такі великі хмари. І в цих хмарах я намагалася відобразити ту ситуацію, яка зараз у нас твориться в Україні. Тобто, це вибух чи що там? Ні, там, виходить, білі такі хмари, які наступають на темні хмари. Ось як. Тобто, це така філософський роздум у вас так вийшов, так, який навис над Азовським морем. Так, чудово, так, чудово. І навіть море при цьому стало таке прямо бронзове, таке ж сіре, сіро-зелене. Навіть море, воно затихло, воно мовчить і чекає, коли ж уже. Поняла. Це дуже добре, що зараз художники займають ось таку активну громадянську позицію, що вони можуть показувати своїми роботами ставлення і до того, що відбувається в Україні. Показати і нам, і як мешканцям міста, нашим гостям, які приїздять, і які зараз переселилися, вже дуже багато людей знаходяться у нашому місті. І познайомити їх з мистецтвом, з творчістю, і показати, що в Дніпрі дуже багато є талановитих людей, і вони вміють показати і природу, і філософські твори свої представити, і показати ще ту біль українську, яка зараз живе у кожному. Паняло, наостанок, будь ласка, побажання для українців. Побажання витримати, вистояти, не здаватися, не думати, що все погане буде вічно, не буде вічного поганого. Буде тільки світло. Буде світло і в наших творах, художників, наших майстрів українських, дніпровських. Ви його побачите. Приходьте на виставки, приходьте займатися творчістю. Кожен у себе в душі плекайте те світло, і воно буде. Воно є, воно буде завжди. Алла Буременко-Журавель, художниця, сьогодні була в нашій студії. Дуже-дуже дякую вам за те, що ви обіймаєте саме таку позицію. І я сподіваюся, що багато людей прийдуть подивитися на ту виставку, яка скоро вже буде, незабаром. Слідкуйте за новинами і за тим, якого ж саме числа планується виставка. Ми зустрінемося за декілька хвилин.